Мене звати Софія Бондар, мені 11 років. Я навчаюся у Київській дитячій академії мистецтв. Зараз буду виконувати пісню «Вогонь горить». Автор музики та слів є я. Ця пісня виконується спеціально для конкурсу «Україна – це світло». На землі є така країна, квітуча Україна, де з'явилися вороги, із війною прийшли туди, де з'явилися вороги, із війною прийшли туди, вогонь горить, а кров кипить, сльоза бринить, душа болить, але здоланням вороги захистить. Розцвіте країна, моя рідна Україна. А мати молилася Богу, спаси, збережи мого сина, Україну мою захисти. Країну мою захисти, і мир нам усім принеси. Вогонь горить, а кров кипить, сльоза бринить, душа болить, але здолаєм вороги, захистимо батьківський дім, і розцвіте країна, моя рідна Україна. Твої герої гинули за волю, шукали правди, здобували долю, щоб народилися ми на селі і продовжували її. Щоб народилися ми на селі і продовжували її. Вогонь горить, а кров кипить, сльоза бринить, душа болить, але здолаєм вороги. Захистимо батьківський дім, і розцвіте країна, моя рідна Україна. Моя рідна Україна.